Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Я Дмитро Дзюба. Ось моя робота сьогоднішня. Дримба аркан з нержавійки. В колиски з горіха. З таким ось надписом. Тут надпис «Дервіш». Це було бажання замовника. Для вас я теж можу зробити саме те, що вам потрібно. Або надпис, або малюнок якийсь, знак, символ. Гарна текстура у деревини. Все відшліфоване, гладеньке. Має приємний вигляд. Дримба надійно тримається у футлярі. Ось вона. Технічно зроблена вона ідеально, тобто дуже маленькі зазори. Язичок чітко стоїть в площині між деками. От. Ну і зараз послухайте звук. Зараз я витягну кульку. І спочатку без кульки пограю. Без кульки в тональності ля дієз контрактаве, а з кулькою приблизно на 2-3 півтони нижче. Замовляйте, пишіть, дзвоніть. Завжди буду радий зробити для вас якісний інструмент. Дякую за увагу. На все добре.